Це наша зустріч тут, в історичному місці, ми бачимо багато історичних речей, які допомагають нам будувати теж майбутнє. Я хотів би передати рекомендацію більшого тема, власне, пані директору, знак того, що ви приймаєте нас і внесок, великий внесок вносить до вас нашби щодо віри, католицьки, особливо теж в нашому місті. Мою вдячність пані директор Зоряні і її співпрацівникам за підготовку цієї вистави. Це є велика подія обхода нашого ювілейного року. Дебрі на місці, і люди молились до неї багато років. Let's go.